Ну от далі продовжу показувати, як живуть в бідних кварталах. Бачите, автомобілі є. Будинки здається. Ну ж таки. Make a slight right to stay on Bernard Place, then turn right onto Bernard Street. Нельзя сказати, що тут дуже бідні живуть. Дуже бідні, там страшно ж. І, так сказати, сумно за них заїжджати такі квартали. Але це все рівно бідні квартали. Хтось краще живе, хтось гірше, хтось. Take the next right onto Bernard Street. Має кращий трошки будинок. Хтось гірший, це зрозуміло. Continue on Bernard Street for half a mile. Відповідно, навколишнє оточення таке ж саме. Дороги такі ж самі. Трошки гірше, ніж багатий квартал, ну не трошки. Навіть. Зараз під'їду на плазу, покажу, вона завжди пуста. Тому що там прибутків мало мають. Ті бізнеси, на які розміщаються. In 1000 feet, turn right onto Mount Vernon Avenue. І взагалі. Так, зараз. Mount Vernon повертаємо. At the light, turn right onto Mount Vernon Avenue. Навпроти це баки з водою. Тут вона, так сказати, гірка, тобто на горі, і щоб тиск був, отак баки ставлять зверху. Так, зараз я їду до плази. Не знаю, ну. А, ми вже можна вже їхати. Зараз буду спускатися. Continue on Mount Vernon Avenue for 1 mile. Якщо не звертати увагу на бідність, яка присутня, скажімо, в США, ну, ясно, що в окремих районах, як от зараз. Ну, здається, що все нормально. Ну, їдеш по дорозі, ну, дорога нормальна. До речі, ну, по бізнесу зрозуміло, якщо він працює, там нормально буде, якщо ні, то там буде пустий, скажімо, будівля чи щось таке, там, автоматують в оренду. Державні всі структури, вони теж в США мають дуже чудовий вигляд. Скажем, школи всі чудові. Там і стадіони, і будівлі, і все інше в них чудово. Тут нема до чого придратися. Тобто є дуже велика різниця між тим, що державне, і те, що приватне. Тому що приватне ділиться на те, що 50% населення США бідні. Make a U-turn at Monterey Street, then turn right. А, ну це трошки не та плаза, що я думаю, тут вона вже більш насичена клієнтами. Але тим не менш, багато кварталів в США і в даному випадку Бейкер Стріті бідних. In 1000 feet, turn right onto Webster Street. Ну, от я сюди приїхав. Turn right, then your destination will be on the right. Так, давай сюди якось попробуємо вписатися.
Сервантес.